Я надзвичайно радий вітати кожного, хто прийшов сьогодні на це служіння. радий вітати усіх, хто дивиться нас онлайн. Можливо, хтось буде дивитися це служіння в записі. Хай Господь благословить сьогодні кожного. Із нас насамперед хотів би нагадати, що у нас триває місяць служіння, і у, нас, у минулу неділю ми розпочали серію проповідей, присвячену важливості різних служінь. Зокрема, от, я думаю, ви пам'ятаєте, що в минулу неділю ми говорили про важливість служіння євангелиста. І думаю, можливо, в когось виникло логічне запитання. А навіщо про важливість цього служіння вчити в неділю, коли в залі зібрані не лише євангелисти, адже є люди, які мають інше покликання чи інші. Служіння, і знаєте, що я зрозумів, браття і сестри? Я зрозумів, що важливо зробити уточнення. Кожне із служінь, які ми будемо розглядати минулу неділю, в цю неділю і в наступні, воно насправді стосується не тільки тих, хто це служіння несе, воно стосується абсолютно кожного із нас. Але кожен із нас при цьому може мати своє особисте служіння. Для прикладу, я думаю, що є служіння Левитів, і ви розумієте, що є служіння Левитів, але при цьому всьому ми всі покликані прославляти Господа і поклонятися йому. Є служіння молитовників, але чи всі християни мають молитися, чи ні. Всі, просто є ті, хто має особливе це служіння. Є служіння євангелистів, але велике доручення дано всій церкві. Є служіння адмін, допомоги, це служіння, яке покликане підставити плече, щось організувати, але в потрібний момент кожен із нас має підставити плече в ближньому. І служіння, про яке ми будемо говорити сьогодні, про важливість якого ми будемо говорити сьогодні, воно насправді теж стосується не тільки пастирів. Пастерське служіння, воно стосується усіх нас, тому що Біблія каже, що ми всі покликані служити один одному. Отож, я назвав сьогоднішню проповідь Хіба я сторож мого брата. Хіба я сторож мого брата? Думаю, ви пам'ятаєте, кому належать ці слова? Хто пам'ятає, браті і сестри? Ці слова належать Кайну. Господь запитує в нього, де твій брат Авель, на що Каїн відповідає: Хіба я сторож мого брата? Інакше кажучи, а яке мені до нього діло? Я там знаю, де він, я там знаю, які в нього переживання, я там знаю, куди він пішов. До всього, ж тут використовується певна гра слів. Тут використовується гра слів, пов'язана із професією Авеля. Ми знаємо, що Авель був пастухом овець, пастирем для овець. І ось коли Каїн говорить, хіба я сторож мого брата? Фактично він ставить таке запитання. Він говорить: Хіба я маю пасти Авеля, так як він пасе своїх овець? Авель сторож, овець, а хіба я маю бути сторожем для нього? І, звичайно, ми розуміємо, що за цією вдаваною байдужістю Каїна насправді стояли багато серйозніші і глибші почуття, які він мав до свого брата. Але якщо віддалитися від буквального контексту цього місця Слова Божого, то питання, яке задає нам Бог, де брат твій, де сестра твоя, воно не втратило актуальності до сьогоднішнього дня. І я б дуже хотів би, щоб ми ніколи на це запитання не сказали Богові: А хіба я сторож йому? А хіба я пастир йому? Хіба це моє діло? Щоб ми ніколи не могли закрити своє не закривали своє серце, щоб ми ніколи не опинилися в стані, коли наше серце виявиться закритим до чужого болю, до чужих переживань, до чужої потреби. Отож, ми сьогодні поглянемо на три моменти, які допоможуть нам не бути байдужими, і візьмемо їх із дуже відомих, знаменитих навіть біблійних історій. Ми відкриємо Євангеліє від Луки, 15 розділ, і прочитаємо притчі, які записані в цьому розділі. Я думаю, що це місця Писання, з яких не раз лунали проповіді, і коли я отримав від Господа побудження читати ці тексти, я подумав, Боже, а що ще нового звідси можна сказати? Тим не менше, давайте поглянемо. Перший текст це Євангелія від Луки, 15 розділ з першого вірша. Підходили до Ісуса всі митники та грішники, щоб послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що він грішників приймає і з ними їсть. А він розповів їм ось таку притчу, кажучи: який чоловік із вас, маючи сто овець і, загубивши одну з них, не лишає 99 у пустелі та не йде за тією, що загубилася, доки не знайде її, і, знайшовши, бере на свої плечі, радіючи. Перше, що нам потрібно мати для того, щоб наше серце не було байдужим, це відкриті вуха. Ви знаєте, я ніколи не зауважував цього моменту. Я завжди думав, що шукати овечку це виглядати її, стежити, куди вона могла пропасти. Дивитися, може там за якимось виступом скелі, чи може десь в якихось кущах. Але недавно мені довелося стати свідком того, як маленька дитина шукала загублену кішку. І я почув, як вона кричала. Вона ходила і кликала цю кішку по імені. А потім, коли вона кликала цю кішку по імені, вона прислухалася та ніде не нявкає. І раптом до мене ця історія відкрилася по-новому. Я побачив її по-новому. Пастух, Біблія говорить, добрий пастир, він знає своїх овець по імені. І він, напевно, коли він шукав овечку, вийшовши в гори, чи вийшовши в те місце, де вона могла згубитися, в пустелю, він кликав її по імені, а потім важливо було почути, чи не мекає десь. Я вам скажу, чим овечка відрізняється від свині. Ми часто проводимо цей приклад. Коли овечка потрапляє в халепу, то вона починає плакати, і вона починає так жаль слово мекати, бекати, а коли свиня потрапляє в болото, то вона отримує задоволення. Вона насолоджується, вона попадає в природнє середовище, овечка ж плаче. І ось добрий пастух, він виходить, він кличе і потім слухає. А де ж ця овечка? Де саме вона? Він кличе і чекає на зворотню реакцію. Братя і сестри, у мене серйозне запитання. А чи вміємо ми з вами слухати інших людей? Причому не просто слухати, не просто слухати і вже в розумі прораховувати, що я скажу у відповідь. А слухати так, щоб почути і зрозуміти іншу людину. До мене, як до пастиря, не раз звертаються інші служителі, лідери домашніх груп, де як вони, пастирі районів, пастирі регіонів, і ставлять запитання, вони кажуть, там насталася така ситуація. Пастор, що ти скажеш, як робити? І в більшості випадків я відповідаю: не знаю. Як ти не знаєш? Бо я не говорив з цими людьми. Я не можу заочно сказати якусь пораду. Я не можу заочно привести до якихось висновків. Я не маю достатньої інформації. Мені треба сісти навпроти людини, подивитися їй в очі, вислухати її. Потім, якщо є інші сторони цієї ситуації, вислухати всіх, постаратися вникнути в ситуацію, тільки тоді можна щось сказати. Разом із тим, браті і сестри, цей навик важливий не тільки для пасторів, не тільки для деякона чи помічника деякона, пастора району, регіону чи церкви. Цей навик важливий для кожного з нас. Як нам важливо слухати і чути один одного в наших сім'ях, як нам важливо слухати і чути один одного на роботі, слухати і чути один одного так само в домашніх групах. Недавно мені дуже сподобався один приклад, який я почув. На півночі Канади велося будівництво, і Теслі, по-нашому по російські плотники, будували такий великий дерев'яний ангар, великий склад. І під час будівництва один із працівників загубив там механічний годинник. І цей механічний годинник він десь, напевно, впав між тирсу чи між доски. І Так як в приміщенні вони працювали тільки в денну пору, там не було електрики, бо це відбувалося в таких відлюднених місцях, на місці лісозаготовлі, то вони довго-довго шукали, але вже стемніло, і так і не змогли знайти того годинника. І ось історія продовжується тим, що ці лісоруби, ці теслі сіли навколо багаття. Коли до них підійшов маленький хлопчик і почув про те, що сталося, що загубили цінний годинник, який дістався від батька, який був такою сімейною реліквією. І чоловік дуже журиться з цього приводу. Хлопчик послухав їх, після цього пішов в те приміщення абсолютно темне, була вже ніч, був вечір. Він зайшов і буквально за короткий час вийшов звідти і приніс годинника. І ці дядьки кажуть йому Слухай, дорогенький, а як ти його знайшов? Ми так довго шукали і не могли його знайти. Він каже, я просто зайшов туди і стихнув. І коли я зайшов і замовкнув, то я почув, де він цокає. Знаєте, браті сестри, для того, щоб знайти загублене, нам інколи потрібно просто стихнути. Просто змовкнути і послухати. Можливо, ти загубив відносини якісь. Можливо, в тебе втрачені відносини з чоловіком, з дружиною, з дітьми, з батьками. І, можливо, все, що потрібно, це просто сісти, стихнути, відкрити серце, відкрити вуха. І послухати, що тобі скажуть. І це стане виходом із цієї ситуації, і загублене буде знайденим. Отож, перше це відкриті вуха. Другий текст, на який ми дивимося, це продовження 15-го розділу, і наступна притча, теж дуже знаменита, притча про драхму. 15 розділ, 8-9 й й вірші, говорять. або яка жінка, маючи 10 драхм, якщо загубила одну драхму, не запалює світильника і не замітає хати, шукаючи пильно, доки не знайде. А знайшовши, скликає приятел, сусіду, кажучи радійте зі мною, бо я знайшла драхму, що загубилася. Отож, друге, що потрібне, щоб не бути байдужим, це відкриті очі. відкриті очі. Написано, що ця жінка пильно шукає, підмітає хату, щоб знайти загублену монету, загублену драхму. І на перший погляд, висновок із цього пункту або з цієї думки, він очевидний. Дійсно, нам всім потрібно мати відкриті очі, в першу чергу служителям, але також кожному з нас потрібно мати відкриті очі, щоб помічати переміну настрою тих, хто поруч із нами, коли хтось засмутився, коли в когось якісь переживання, коли в когось погляд потух. Це такі тонкі речі, але дуже важливо бути відкритим до того, щоб не пропускати, не ігнорувати, що ж відбувається з людьми, які поруч із нами. І Я навіть вже націлившись в цьому напрямку, вже навіть почав згадувати історію. І Таких історій багато коли. Один служитель побачив, як людина прийшла з потухшим зором, і він почав розпитуватися, і виявилося, що там настільки глибока проблема і депресія в людини, що її просто треба витягувати з глибокої ями. Коли випадкові люди зауважували переміну настрою і, звернувшись до цієї людини, з'ясовували, що вона стоїть на грані навіть самогубства, я вже був готовий рухатися в цьому напрямку, коли Бог мене зупинив і показав: Скажи про інше. Бо це надто зрозуміло. Потрібно бути пильним до того, що відбувається з людьми навколо нас. Але подивися глибше в цей текст. І коли я занурився глибше, я звернув увагу на те, що жінка шукала цю драхму, цю загублену монету поміж сміття. Колись наш єпископ розказував, що в ті часи вистіляли долівку, ну, на сьогоднішній день сказали би зіллям, викладали зеленими такими. Гілками чи вітям, і потім воно там обновлювалося, але залишалася труха, залишалося сміття на землі. Толівка була в пилюці, там були залишки ось цього такого листяного покрову, і десь туди та монетка впала, там загубилася. ви знаєте, коли я над цим задумався, що вона підмітала, вона шукала це сміття, розгортала. Я отримав просте, але глибоке відкриття для себе особисто. В кожній людині, якщо на нас кожного подивитися, в нас всередині є і сміття. І дорогоцінна монета. В кожній людині є якісь недоліки характеру, є позитивні сторони характеру. В кожній людині є якісь погані, слабкі, слабкі риси, а є хороші. Є якісь дари і таланти, нерозвинуті, і вона в цьому повний профан, а є те, в чому вона дуже потенційна і може стати прекрасним спеціалістом. І питання полягає тільки в тому, коли ми спілкуємося з людьми або служимо людям, а на що ми будемо звертати увагу. З якого боку ми підійдемо до людини? Ми підійдемо до людини, націлившись на її недоліки, чи ми підійдемо до людини з позиції її позитиву? І ось ця жінка, вона не сміття шукала, а вона в смітті шукала цінність, вона шукала драхму. Браті сестри, те ж саме стосується людей, придивитися і побачити, яка цінність в цій людині, який потенціал. Немає ні однієї людини, в якій би не було чогось доброго, позитивного, богом благословенного. Бо ми всі Божі творіння, ми всі Божі діти. Господь дивиться на нас саме так. І ви знаєте, мені згадалась одна історія, не знаю, чи можна так відверто говорити, але з якою у мене завжди був внутрішній конфлікт в Біблії. Коли я читав восьмий розділ Євангелія від Івана, думаю, ви пам'ятаєте цю історію про жінку, схоплену в перелюбі, яку зловили в гріху, і фарисеї притягнули її до Ісуса. в мене завжди з цим місцем Писання десь була така внутрішня незгода. Бо коли Ісус цій, цій жінці дав шанс, Він сказав, хто з вас без гріха, перший кинь в неї камінь. А потім, виходить, вона ні слова не сказала, що отримала помилування, то мені здавалося. Я так чесно кажу, з моєї позиції, що Христос поступив з нею трохи замягко, ну занадто милосердно. В принципі, треба було ж їй, ну хоч трошечки мораль прочитати. Все ж таки, вона була грішниця. Як же ж так, що він просто взяв, помилував і все? І от знаєте, що відбулося недавно? Недавно, коли я розмірковував над цим місцем Слова Божого, Господь мені показав, Христос говорив з нею про гріх. Я кажу, як, Господи? Я завжди звертав увагу тільки на те, що ти її помилував. Ні, ні, Христо... Христа була й друга сторона. Що він сказав їй в кінці? Іди і більше не гріши. Тобто розмова про гріх була, він показав їй, що він не схвалює її поведінку. Але зверніть увагу на порядок. І це стало для мене серйозним, серйозною підказкою, серйозним таким, навіть докором від Бога. Як дивилися фарисеї? Фарисеї спочатку бачили гріх, а потім тільки жінку. А Христос спочатку побачив і оцінив людину, а тільки потім поговорив з нею про її гріх. Там спочатку була любов, а вже потім, коли він знайшов цінність в цій людині, коли він серед цього сміття розглядів монету, він розглядів загублену драхму, він розглядів коштовність її душі, він розглядів її болі, її переживання, її муки. Після цього він і сказав за гріх. Але я вам скажу, коли ти спочатку полюбиш людину, то й правда, яку ти їй скажеш, прозвучить зовсім інакше. Браті і сестри, коли ми хочемо щось сказати людині, або підправити людину, коли ми хочемо, можливо, людину в чомусь наставити, давайте спочатку людину полюбимо. Спочатку драхма. Коли ти спілкуєшся з людиною, не підходь до людини з позиції сміття, підходь з позиції коштовності цій людині, якій Бог дав життя, який Бог дав благословіння, в яку Бог заклав потенціал. Підійди до цієї людини з позиції позитиву. І третій текст, на який ми дивимося, це продовження цього розділу. Я думаю, ви вже здогадалися, це знаменита притча про блудного сина, і ми прочитаємо короткий фрагмент 17 го вірша. Опам'ятавшись, він сказав: скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Устану, піду до свого батька скажу йому: Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже негідний зватися твоїм сином. І коли він був ще далеко, батько побачив його. І змилосердився, побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. І третє, а насправді перше, що допоможе нам не впасти в байдужість і не зачерствіти всередині, це відкрите серце. Відкриті вуха, відкриті очі. Але насправді все починається з відкритого серця. Ви знаєте, коли я почав про це міркувати, мені згадалася картина, яку ми всі знаємо, і вона зараз зображена на фоні цього слайду. Картина намальована відомим голландським художником Рембрантом про те, як син повертається до батька. Вона так і називається Повернення блудного сина. Я часто бачив цю картину, часто дивився на неї, розмірковуючи про цей образ батька, який приймає своє загублене дитя. І тільки недавно, буквально кілька місяців тому, я почув історію, як ця картина була написана. Насправді це остання картина художника. У Рембранта було четверо дітей, але троє з них загинули в, в дуже юному віці, фактично немовлятками. Тільки народившись, вони прожили дуже короткий час, і троє з його дітей померли, навіть не давши йому насолодитись батьківством. Потім в нього народився четверте, четверта дитина, четвертий син. Але через 10 місяців після народження цієї дитини померла його жінка. Рембрандт пережив в житті багато втрат. Він поховав батьків, він поховав. Трьох дітей, він поховав жінку. І цей хлопчик, який лишився, став для нього, ну знаєте, як то кажуть, світлом у віконечки. Він був для нього практично всім життям. Вони дуже дружили, у них були дуже близькі відносини. Син допомагав йому в його художній справі. Він реалізовував, продавав його картини, він підтримував батька. А потім, коли йому було всього-навсього 26 років, помер і він. І батько пережив всіх своїх дітей. І ось у рік смерті свого сина, останнього сина. Він починає писати цю картину. І дослідники сьогодні вони говорять про те, що в цій картині закладено одразу два глибоких змісти. Перший зміст, хтось каже, що Рембрандт, він попробував уявити себе і в цій картині втілити свою мрію, хоч ще один раз обняти своє дитя. А інші говорять: подивіться на те, що обличчя цього хлопця обернуте так, що, в принципі, ми бачимо тільки його потилицю. І будь-хто з нас може підставити себе на його місце. І вони вбачають, що цей художник, зображаючи блудного сина, він показав себе навіть не в образі батька, а в образі саме цієї дитини. Все розгубив за життя, все втратив. Була слава, був знаменитістю, була сім'я, все було. Знаєте, як кажуть, живемо всі разом, а помираємо кожний сам за себе. Все пішло. І він лишається наприкінці життя. Один на один із Богом і зображує тут себе, який просто, знаючи, що Бог приймає навіть того, хто все розгубив, хто все втратив, хто залишився біля розбитого корита, він до свого батька біжить і надіється тільки на нього. Ви знаєте, коли я дізнався про це, коли я почав про це розмірковувати, я зовсім інакше подивився на цю картину. Я попробував уявити на місці цього сина себе, який притискається до свого Отця. Біблія каже, що батько обняв його, але Рембрандт захотів зобразити сина на колінах, сина, який пригорнувся. Я задумався і сказав Господь, а що таке мав пам'ятати син про батька, щоб знати, що батько дасть йому шанс, щоб знати, що до нього можна прийти? І одразу почув внутрішнє ще одне запитання: а що будуть пам'ятати про тебе люди, які мали з тобою спілкування і, можливо, вони зараз далеко? Чи буде їм що згадати? Те, що дасть їм шанс на повернення. Чи будуть вони пам'ятати твоє відкрите серце? Блудний син знав у його батька настільки широке серце, що навіть наймити в його домі, раби в його домі, вони мають вдосталь хліба. Чи згадають про нас так само добре і про наше серце? люди, які з нами спілкувалися, що воно настільки ж відкрите, чи знають вони це про нас? Я хотів би, щоб ми могли сьогодні піднятися перед Господом. Давайте ми встанемо. Завершуючи, я хочу сказати, браті і сестри, величезне спасибі усім, усім із нас, хто несе пасторське служіння. Це служіння непросте, це служіння потребує відкритих вух, це служіння потребує відкритих очей, це служіння потребує відкритого серця. І я хотів би сказати, дорогі брати і сестри: цінуємо своїх служителів, цінуємо свого деякона, цінуємо свого пастора району, пастора регіону, пастора церкви. Цінуємо єпископів, яких Бог подарував нам. Цінуємо тих, хто погодилося добровільно перед Богом на це служіння. З іншого боку, я хотів би звернутися до тих, хто, можливо, відчуває в своєму серці поклик до пасторського служіння. Ви бачите людей і їхні болі. Ви помічаєте переживання їх, і вам не байдуже. І, можливо, всередині вас десь є ося боротьба, чи погодитися? адже відомо, що це непросте служіння. Чи погодитися, знаючи, що, можливо, це буде вимагати якихось посвячення від вас, якоїсь вірності і відданості. Чи, можливо, сказати поки що ні, або взяти паузу. Я хочу сказати вам, дорогі мої, є тільки одна річ важча за те, щоб погодитися на Божий поклик. Знаєте, що це? Не погодитися. Чи легко погодитися на Божий поклик? Ні, не завжди. Але це добре. Не легко, але добре. А якщо ти не погодишся, то буде важко, оце я точно можу гарантувати. Бо внутрішньо завжди буде відчуття, Бог кликав мене, я сказав йому ні. Я також хотів би звернутися до всіх нас. Можливо, сьогодні ви і не маєте поклику до пасторського служіння, ви маєте інше служіння, бо ви просто член церкви. Кожний раз, коли ви будете бачити, або ви будете чути, або десь Бог буде класти у ваше серце переживання і потребу ближнього. Хай будуть відкритими вуха, хай будуть відкритими очі, хай буде відкритим серце. Хай ніхто і ніколи з нас, бачучи чиєсь переживання, не скаже, хіба я сторож моєму брату. Коли Ісус пішов на хрест, коли Ісус проходив через Гевсиманію, коли Ісус проходив через прийняття свого власного життєвого рішення, Він просто сказав, Отче, не моя воля, а Твоя Хай буде. Він не сказав, Господи, хіба я сторож цим всім людям? Чому я мушу помирати за них? Чому я мушу класти життя за них? Що зробив Ісус? Ісус сказав, ось я, я йду за них, Господи. Він подивився на людей, як на овець, які були загублені, розгублені, вівці, які не мали пастиря, і сказав, Я готовий служити їм. Я хотів би, браті і сестри, щоб ми могли зараз помолитися. Давайте в цій молитві ми благословимо всіх пасторів, всіх, хто несе пасторське служення, починаючи від помічника деякона і закінчуючи єпископами. І давайте ми також помолимося, щоб кожному з нас Бог дав таке серце, такі очі і такі вуха, які будуть готові служити іншим. Ми дякуємо тобі, Господь, і ми славимо Твоє ім'я. Ми величаємо Тебе за твою милість, за твою любов і за твою доброту. І ми дякуємо Тобі, що ти сам назвав себе добрим пастирем. Сьогодні ми можемо проголошувати, Господь, пастир мій, я ні в чому не буду нуждатись. І тішитися тим, що ти водиш нас до тихої води, що ти водиш нас на квітучі луги. Ми дякуємо тобі за це, Ісус. І ми дякуємо Тобі за кожну людину, яка погодилася в своєму серці нести пасторське служіння. Ми дякуємо тобі за кожного служителя, який посвятив себе цьому. Ми дякуємо Тобі за всіх деяконів. Ми дякуємо Тобі за всіх помічників деяконів. Дякуємо тобі за всіх пасторів. Дякуємо тобі за єпископів. Дякуємо тобі, Господь, за кожну людину, яка прийняла для себе таке рішення і це покликання. Благослови цих людей. Воздай їм, воздай в їхні сім'ї, воздай в їхнє здоров'я, воздай в матеріальну сферу. Всяким добрим даянням, Господи, воздай і благослови. І також, Господи, ми просимо сьогодні за кожного з нас. Хай наші серця будуть подібними до Твого серця. Хай ніхто і ніколи з нас не скаже, хіба я сторож, хіба я пастир, хай наші очі будуть відкриті, хай наші вуха будуть відкриті, хай наше серце буде відкритим. Благослови нас в цьому, Господь, і хай ім'я Твоє прославиться в тому, що Твоя церква буде відомою, по тому що ми маємо любов один до одного. Хай це буде так, Бог наш. Просим про це в ім'я Твого Сина Ісуса Христа і дякуємо тобі за твій дотик до нас і слово, яке ти сієш всередину нашого серця. І в продовження нашої молитви я хотів би також звернутися до тих людей, які, можливо, пройшли сьогодні вперше, а можливо, ви не перший раз у нас на богослужінні, але ви ще жодного разу не зверталися до Бога, як до батька, в якого ви б хотіли попросити прощення за свої гріхи. Можливо, ви вже каялися, але ви відступили від Бога. І вам сьогодні треба повернутися до нього, ото подібно, як тому блудному сина. А можливо, ви не каялися, не відступали, ви просто ходите і спостерігаєте, ви дивитеся, як це відбувається. І ви декілька разів вже були на служенні, але цього рішення ще не приймали. Я хотів би сьогодні помолитися разом із вами. Якби ви сьогодні хотіли покаятись і залишити свій гріх, прийти до батька, який любить вас, і схилитися перед Ним в своєму серці, то батько готовий вас простити. Господь готовий вас простити. За ваші гріхи заплачена ціна життям і смертю Ісуса Христа. І Він сьогодні дає вам шанс. Там, де ви є, якщо ви готові прийняти це рішення, ви б хотіли попросити в Бога прощення, просто підніміть свою руку, а я помолюся разом із вами. Друзі, давайте ми разом скажемо ці слова. Небесний Отець, якаюся в своїх гріхах. Я прошу прости мене, очисти моє серце, зміни моє життя і прийми мене. Господь Ісус! Сьогодні я визнаю тебе своїм Господом і своїм Спасителем. Амінь ми радуємося разом з вами. Давайте ми дамо оплески тим, хто покаялися сьогодні. Я хотів би запросити вас, якщо ви... Щиро покаялись перед Богом. Не підійдіть з цього місця, не підійшовши до переду в кінці служіння, щоб отримати подаруночок. Ми будемо дуже раді з вами познайомитися, зробити вам приємний подарунок і віримо, що далі зможемо разом іти за Господом. Давайте ще раз відомо Богу і славу. Хай ім'я Господнє буде благословене.